Мова для народу – це основна ознака держави. І самісіньких пелюшок і дотепер у мене ніколи не було, навіть питання не виникало, якою мовою розмовляти. Розповідали знову ж таки народові, що не вмре Україна ніколи, якщо в Україні буде звучати державна українська, ну як для нас найкраща в світі мова. Незалежність і мова, державна мова, українська мова, вони в таких тісних обіймах, розриваючи ці обійми, ми розриваємо саму національну українську суть свого життя. Про роль української мови в незалежній державі сьогодні поговоримо з головою Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» Зоєю Діденко. Вітаю вас! Відколи займаєтесь вивченням та популяризацією української мови? Я відверто вам скажу, Ярослава, що із самісіньких пелюшок і дотепер у мене ніколи не було, навіть питання не виникало, якою мовою розмовляти. Я народилася у родині вчителів на Житомирщині, і всі там завжди розмовляли українською мовою, починаючи від мого покійного діда Івана Куркуля. З часом, уже і після дитячого садочка, і після школи, і вже як школу закінчила і вступила до університету Київського імені Тараса Шевченка, я вперше зіткнулась із тим, що в Україні, як виявляється, є проблема з українською мовою. Яка? Мене попередили. Оце як ти тільки приїдеш в Київ і станеш на перон, відразу переходь на російську мову. Бо там всі розмовляють російською. Ну, будучи по своїй природі таким бунтарем, я думаю, це з якого дива, вибачте. І всі 5 років навчання в університеті в Києві я жодного разу на російську мову не перейшла. В російськомовному Києві. Звідти все і почалося, а потім так вийшло, що на моєму життєвому шляху Господь поставив таких великих достойників честі, як Олесь Гончар, як Стус, як ті, хто ми зараз вивчаємо як представників дисидентського руху, і не виконуючи гімну теперішнього «Ще не вмерла Україна», в мені оце проросло, що Україна таки не помре, якщо в Україні буде звучати українська мова. На вашу думку, взагалі, яке значення має мова для незалежності, а незалежність для мови? Незалежність і мова, державна мова, українська мова, вони в таких тісних обіймах, національних, політичних, соціальних, яких ви тільки, ну це можна перелік от-от-от, що розриваючи ці обійми, ми розриваємо саму національну українську суть свого життя. А тому незалежність – це як Тарас казав, в своїй хаті своя рада. І сила, і воля. Ось вона незалежність. І не може бути незалежність з якимись інакомовами, скажімо так. Хмельницька міська просвіта, вона однолітка незалежної України. Саме так. Наше товариство, от в нашому обласному центрі, не то що ввійшло в двері відкриті, з відновленою незалежністю 91-го року. Ми туди просто вбігли. Ми дуже зраділи, хмельницькі просвітяни, що тепер нарешті ми зможемо говорити про видатних українців. І про Донцова, і про Маланюка, і про Ольжича.
тобто всіх тих, хто фактично були хрещеними батьками української незалежності. Незалежність дозволила нам співпрацювати, от, наприклад, із правоохоронними органами. Жодна із просвіт в Україні, на жаль, я це щиро кажу, не співпрацює, от, наприклад, із головним управлінням Національної поліції у Хмельницькій області. А у чому полягає ця співпраця? Співпраця полягає в тому, що поліцейські приходять до нас в Народний дім. Вони мають свій день, і ми їх тут з радістю приймаємо. До війни ми щомісяця, представники просвіти, найперше члени правління просвіти, а це дуже потужні українки, такі як треба. Ми приходили до них в управління і на цей величезний загал розповідали знову ж таки народові, що не вмре Україна ніколи, якщо в Україні буде звучати державна українська, ну як для нас найкраща в світі мова. Взагалі, наскільки важливо в наш час підвищувати цю національну свідомість? Підвищувати національну свідомість не було гріхом ніколи. Не є гріхом зараз 90% всіх тих людей, які живуть в Україні, вони десь в глибині душі зрозуміли, що без патріотизму, без національного усвідомлення того, хто ти є і що ти є, ми як пилюка на історичному вітрі. Отже, не буде гріхом і далі утверджувати і національно-патріотичне виховання. І розвивати мову, і захищати мову на цей момент, вибачте, навіть від американізмів. Поясніть, будь ласка. Я за фахом романо-германський філолог. І от хтось десь мені колись казав, та що це ви проти англійських слів виступаєте? А от, я кажу, чекайте, українська мова для мене рідна. Англійська, можна сказати, двоюрідна. Я можу порівняти, як, ну, в якійсь мірі спеціаліст. Наша мова така багатюща і така прекрасна, що вона не вимагає інтернаціоналізмів, як колись казали, ну а зараз ми кажемо американізмів в нашій мові. Бо це якраз свідчення того, що ще нам якийсь, ну, такий міліметрик треба до абсолютної незалежності держави. Бо якщо ми вживаємо слова іноземні, це означає, що ми, ну, в якійсь мірі зневажаємо рідну мову. А мова для народу – це основна ознака держави. Якщо хлопець, дівчина, ну, купа народу, ідуть у вишиванках, в українських строях, під прапорами українськими, та ще й несуть зображення герба, тризуба, а розмовляють не українською мовою, ну то вибачте, будь ласка. Мова – це те, що вирізняє нас і те, що до кінця зробить нас незалежними. Тобто, на вашу думку, українці таки зловживають цими іноземними словами під час спілкування, так? Та й дуже зловживають, а ще іноді, слухайте, буває як, щось як почуєш, ну, не приший кобилі хвіст, кажуть у мене на Житомирщині. Тобто зовсім не до місця і зовсім не до речі. Знаю, ви багато подорожували, відвідали дуже багато країн. Нагадайте, в яких були? Ой, я була в дуже багатьох країнах. Це були мої службові обов'язки на той час, коли я очолювала Комітет міжнародних зв'язків Хмельницької міської ради. Ніколи не забуду моїх відвідин Сполучених Штатів Америки і Гарвардського університету.
Чому саме цю країну? Інститут українських студій Гарвардського університету. Отак, як будете десь колись в Гарварді, зайдете і праворуч відразу побачите триповерховий дуже гарний будинок. І там, ну, так теплом, таким звідти повіє, ви зрозумієте, що щось тут українське таке є, чиста правда. Я відчула це, коли ви так почали емоційно розповідати. Заходите туди, піднімаєтесь на другий поверх, а там такий величезними літерами українською і англійською мовою написано. Кобзар Тараса Шевченка – це національна біблія українців. Не чула я ні в школі, ні, ну школа у мене була радянська, де б говорили про біблію, про Кобзар як про біблію. Ні в вищій школі, ні потім я ніколи не чула, щоб оцю книжку, яка є головною і всім для українців, називали національною біблією. От там, в Гарварді, ну я не то, що полюбила, я просто закохалася в кожне слово в Кобзарі Тараса Шевченка. Не можу не згадати відвідини нашого порідненого китайського міста, коли нас, ну, нашу делегацію запросили в дитячий садочок. Слухайте, це ж ой-ой-ой, коли було, в Україні, мабуть, ще й комп'ютерів не було так, як оце зараз. Заходимо ми, картиночку, уявляєте? Сидять оці маленькі китайчатка перед комп'ютерами і щось таку пальчиком таке, воно тикає, ну, іерогліфи. Питаю я у нашого перекладача, який нас супроводжував. А що? Що вони пишуть? Ну, це ж, ну... Він підійшов і каже. Ви знаєте, мене тоді то тут перехопило. Я думала, ну зараз сльози покотяться. У нас такого ще й близько не було. Добре, зараз, мабуть, є. Чим би дитя не тішилося, би не плакало. Набирає це китайча. Я китаєць. Моя рідна країна Китай. Моя рідна мова китайська. 4-5 років. Ось воно звідки. І це, ну я не хочу зараз говорити про цей трилітерний нуш, але щоб англійську мову почали вивчати з дитячих садочків, це неправильно. Бо треба, щоб от рідне воно йшло. І щоб ми усвідомили від малого і до найстаршого, що поки ми не станемо, направду, українцями, ну, вибачте, гріш нам буде ціна в усьому білому світі та й в інших світах. Як взагалі іноземці ставляться до української мови? Чи вважають вони її складною для сприйняття, вивчення? Ну, на той час, як я була за кордоном, то чи це Мексика, чи це Польща, чи це Іспанія, чи це якась інша країна, ну, де ми маємо міста-партнери, спочатку сприймали тих, з вуст кого звучить українська мова. А потім уже у декого виникала охота. А може. Чи це завершувалося на бажанні і все? Не знаю. Але в нашому порідненому американському місті Модесто я знаю, що в одному із коледжів спробували викладати українську мову. І мій колега тоді дзвонив і сказав, ти знаєш, складно. На вашу думку, чи правильно це, що от за кордоном починають вивчати українську? Це звичайно правильно. Ми держава з такою історією багатющою, з такою культурою. На вашу думку, чи важко українцям, які були десятиліттями в російськомовному оточенні,
перелаштуватися і почати думати і говорити українською? Та не важко. Не важко. Ті, які народились на території України і тепер, вибачте мені, пихтять, як їм тяжело, неправда це. Це просто якась, ну, закоцюрбленість на межі не то, що небажання, а на межі із натяку на ненависть. Зачем нам це треба? Оце те страшне, гидке, бридке, що не дає утвердитись українській нації як такій. Так это вот какая разница? Ви що, мене не розумієте? Оце звідси народився русський мір, який привів до цієї великої української трагедії. Тут, у Народному домі «Просвіта», була українська мовознавиця Ірина Фаріон. Розкажіть, який слід вона залишила? Це був 2008 рік. Це ж не так, як зараз. Але повернемося туди. Я сама особисто пані Ірині все розповідала, показувала. І вона сказала на завершення, ну, вона зробила запис у книзі почесних гостей і сказала, таке сказала, що я цього ніколи не забуду. Бо це було, ну, просто найвище і найвеличніше визнання діяльності Хмельницької міської просвіти в своєму народному домі. Вона так нахилилась до мене і каже, пані Зою, як у вас добре? А можна я тут у вас буду жити? Я хочу сказати, що от Україна, сучасна Україна, особливо, а молодь особливо, дуже втратила із загибеллю цієї людини. Напрошується те, що в одному із своїх віршів писав Тарас Шевченко. Чому ж не йде апостол правди і науки? Так оце ми мали апостола правди і науки в особі Ірини Фаріон. В Хмельницькій просвіті займаються із дітьми, і з дорослими, тобто вивчати українську ніколи не пізно? Та ніколи. Ніколи. І той, хто вивчає українську мову, і той, хто знає українську мову, і той, хто її не просто вивчає і знає, а відчуває, тому що українська мова, вона дуже делікатна мовна істота. І вона вимагає, ну, щохвилинної, щосекундної уваги. Вона любить, щоб її плекали, вона любить, щоб її любили. Так що, ну, як можна українцю, а тепер і не українцю, без української мови? Не можна.